Він боровся за незалежність України та синьо-жовтий прапор. В Дніпрі вшанували пам'ять Івана Шулика, громадського діяча, керівника обласної організації Народного руху України, учасника Помаранчевої революції та Революції Гідності. Своїми спогадами про дисидента поділилися ті, хто його знав. Постарався Народний рух, і Шулик Ваня відчайдух, заварили кашу. На смітник ГКЧП, на помийницю КПН, незалежність наша. Знайомство Лесі Степовички з Іваном Шуликом відбулося влітку 91-го року. В ті дні чоловік голодував перед міськрадою тоді ще Дніпропетровська. Вражена таким вчинком письменниця подарувала йому троянди. Сидів чоловік, уже виснажений. Йому тоді 40 років чи скільки було, така бандана в нього, я голодую, і єдиний він, і тільки вода, і лежить в кріслі, ну напівмертвий просто, і спека оця. Знаєте, і я була настільки вражена, почитавши його вимоги, це ж такі прості вимоги, щоб державний прапор України був. Українські прапори мають бути по всьому місту. Іван Шулик був одержим цією метою. І саме він був одним з тих, хто встановив перший синьо-жовтий стяг в середмісті, ще радянського Дніпропетровська. Тоді прапор, який активісти підняли на Театральній площі, довго не протримався. Його зняла міліція. Тут вони підігнали спецавтомобіль і автогеном зрізали щоглу, зірвали прапор. І невідомі у новеньких брезентових робах почали рвати прапор на шматки. А в цей час нас міцно тримали за руки й ноги. Саме це і спонукало Івана Івановича вийти на одиночний пікет. На голодування приніс інший прапор, але цього разу стяг знищити не дала масова підтримка Шулика. Анатолій Сокоринський – давній товариш Івана Шулика. Вони разом вели громадянську діяльність. Згадує, Іван Іванович за своєю сутністю завжди був переможцем. Перемога 91-го року, перемога на референдумі, перемога в 2004 році, перемога в 2014 році. Це все ті складові нашого шляху, тернистого, тяжкого, до здобуття остаточної незалежності нашої держави. І в цій боротьбі в нашому краї та й в Україні, власне, як стержень був завжди Іван. За словами знайомих і близьких, Іван Іванович надихав на звершення під час переломних моментів в історії України. Надихає він і зараз. Він зробив подвиг. Зробив те, що більшість... Могли просто мовчали або просто сховали себе в кущі. Іван Шулик був ще й видатним художником-сценографом. Культурознавці стверджують, вистави з роботами Шулика неможливо забути. В першу чергу був художник. Залишається художником і буде художником для багатьох поколінь, якщо будуть вивчати то, що він здійснив як сценограф. Як людина, яка вміла образно розкрити світ драматургії, придати йому філософське звучання. Іван Шулик покинув цей світ у жовтні 2021 року. Побратими чоловіка певні. Під час Великої війни Іван Іванович виборів би незалежність України так само завзято, як і завжди. Борімося, тоді поборемо. І поборемо цю гадину нечисть, яка є. Бо це буде найвищий пам'ятник для Івана. Найкращий пам'ятник – наша перемога. Олександр Мірошнічев, Ілля Кононов, Опеньюз, телеканал «Відкритий».